У ніч на 2 січня ворог повторив масовану атаку, як це було 29 грудня. Майже 100 ракет окупанти запустили з різних типів озброєння по мирних містах. Найбільше ударів прийшлось по столиці та Харкову. Загалом від атаки 2 січня загинуло 5 людей. 135 українців отримали поранення. Силами ППО було знищено 107 повітряних цілей. Перші дні нового року російські окупанти масово атакували Київщину. Найбільше руйнацій у Подільському та Солом'янському районах. Там загорілись 2 автосалони, є влучання у багатоповерхівку. Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район, пошкоджило великий кратер, знаходиться за мною. 10 метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений, зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь. На жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога. Балістичними ракетами «Кинжал» зранку 2 січня був атакований Харків. Окупанти били по центральній частині міста. Зокрема, в Шевченківському районі багато руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Вранці 4 січня окупанти вдарили по Кропивницькому. Внаслідок прильоту пошкоджено будівлі кількох підприємств. На місці влучання виникла пожежа. Також пошкоджено лінію електропередач. На жаль, є загиблі та поранені. Ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. 8 робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув. Простий автослюсар. Мої співчуття рідним і близьким загиблого. Російські військові продовжують обстріли населених пунктів Запорізької області. 2 жителів Плавнів загинули внаслідок ворожого обстрілу з граду. Також поранення отримала жителька Оріхова. Так вам куди в голову попало? Та ось сюди. Чим? Осколок якийсь. Осколок. Я там знаю, квартиру розгепали, нема квартири. Все. Як ви себе чувствуєте? Нормально. Ви в квартирі були? У під'їзді. І паспорт пропав. Зараз ми все знайдемо, не переживайте. Водночас наші захисники продовжують нищити окупантів і звільняти українську землю від загарбників. Підроботеним наші бійці відбивають по 10 і більше атак російських окупантів та найманців. Про успіхи наших оборонців на Запорізькому напрямку повідомляє і Генштаб. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника неподалік Роботиного Запорізької області. А в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши росіян покинути деякі позиції. А 4 січня відбувся найбільший обмін полоненими з початку Великої війни. Україні вдалося повернути 230 українців та українок. Серед них 130 представників ЗСУ, 55 нацгвардійців, 38 прикордонників, один поліцейський та 6 цивільних, яких незаконно ув'язнили рашисти. Серед повернених 48 людей, які вважались безвісти зниклими. Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїни, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені. З Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Зокрема, з полону повернулась Галина Федишин – остання полонена жінка, яка служила в морській піхоті. Під час оборони Маріуполя вона брала участь у бойових діях на заводі «Ілліча» і «Азовсталі», а перебуваючи у полоні, принципово говорила виключно українською. Також додому повернувся сержант Вадим Максименко, якого взяли у полон на контрольному пункті в'їзду-виїзду Чонгар. Він провів у полоні 679 днів. Серед звільнених і 16 наших земляків, 13 нацгвардійців і 3 військовослужбовців ЗСУ. Це хлопці із Запоріжжя, Бердянська, Приморська, Токмака, Гуляйполя, Пологівського, Мелітопольського та Васильівського районів. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.